Практично щоденні обстріли, порожні вулиці, зруйновані та пошкоджені будинки. Так сьогодні живе село Мар'їнське, крайній населений пункт Криворіжжя. За час війни звідти виїхали понад 70% місцевих жителів. Ті ж, хто залишився, поступово звикають до нових реалій. Бо ж за кілька кілометрів від села, просто за річкою, вже ворожі позиції. Чим живе Мар'їнське, до якого дістають російські гради та урагани? Далі в сюжеті. Посічена осколками та понівечена батьківська хата, залишки фундаменту на місці гаражу та вщент згоріла автівка. Те, що залишилося, мало нагадує транспорт. Все через ворожі обстріли. Зі сльозами на очах розповідає пані Любов. Жінка й сама дивом вижила. Каже, поралася в кухні, а коли вискочила, побачила, що все горить. Зізнається, розгубилася і не знала, що робити. Але на допомогу швидко прибігли сусіди. Разом все загасили. Ну, ось гляньте, дивіться, зійшла хата. Бачите, як одійшла. Наверху там кришу міняли шифер. Ось, бачите, подоконника нема, вибило зовсім. Ну, тут рами теж розбиті. А нема гаража зовсім. Оце ж тут був гараж, оце тут був гараж. Оце машина була. А ось це легендарний місцевий ринок Мар'їнського. Раніше тут був справжній східний базар. Кипіло життя, йшла жвава торгівля. Нині, як і більшість будинків, у селі ринок порожній та побитий осколками рашистських снарядів. Щоправда, поряд працює невеличка кав'ярня. Власник розповідає, раніше місце було вигідне для бізнесу, бо ж тут перетин кількох шляхів. Нині ситуація змінилася, але вони продовжують працювати. Укріпили, позаклеювали все. Продавці, кожен продавець проінструктований, тільки де стріляє, або падаємо сюди, або у нас там підвал є, біжимо в підвал. Ну, у нас придорожнє, хот-доги, багато вояк кормиться, приїжджають, там хот-доги, чебуреки таке. Ми від себе допомагаємо, ми і їсти їм тут готували, в школі організовували, і будівництво оцих всіх бункерів. Ну, чим змогли, тим допомагали, і зараз допомагаємо. Сьогодні Мар'їнське розділене навпіл. Задля безпеки єдиний міст, що з'єднував дві частини села, підірвали. Село під ворожими обстрілами від березня, каже староста. Наприклад, такий вигляд зараз має місцевий цвинтар, потрощений російськими ураганами минулого тижня. Це дуже страшно, коли ти звикаєш до війни, але це реальність і правда. Роботи дуже багато, дуже багато. Працюють, продовжують садити, вирішуємо всі господарські проблеми. Хлопці фермера сіють поля, де можливо, де пускають, бо дуже багато є, що поприлітало там саперам працювати та працювати. Нині в селі практично порожньо. Через війну з понад 3000 жителів залишилося менше половини. Водночас у Мар'їнському знайшли прихисток з півсотні мешканців сусідньої Херсонщини, які встигли врятуватися від окупації. Це село – крайній населений пункт Криворізького району, тому постійно під обстрілами. Втім, люди все одно вирішили оселитися тут, аніж жити поряд з орками. Останні дні тільки артилерійські прильоти, немає системи урагана смерч, ну прильоти артилерійські йдуть. За водою, ви зараз, наразі бачите, на тій стороні води стоять російські війська, які постійно обстрілюють нашу територію – Зелендольську та Апостолівську громаду. Де Широківська громада і Зелендольська громада попали до переліку громад, на яких ведуться бойові дії наприкінці квітня. Наразі чуємо виход. Зараз у Мар'їнському понад півсотні розтрощених будинків. Третина з них зруйнована майже повністю. Проте місцеві переконані, Україна обов'язково переможе окупантів. Люди повернуться додому і всі разом відбудують рідне село. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».